Я получил, все нормально. Готовы. Вітаю глядачів ЮА Суми, в ефірі «Пряма мова». Сьогодні ми говоримо про роботу творчих спілок. Чи користуються вони повагою та авторитетом серед митців? І чи сприяють розвитку культурного життя в місті та в області? І отже, в студії Олександр Вертіль, голова Сумської обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України. Вітаю вас, пане Олександре. Олександр Чередниченко, заслужений художник України. Вітаю вас, пане Олександре. Лариса Ільченко, головний редактор медіапорталу Агентства творчих подій. І вітаю вас, пані Ларисо. І от перше запитання до Олександра Вертіля. От ми знаємо, що є творчі спілки художників, письменників, архітекторів, музикантів. Власне, чим на сьогодні займаються творчі спілки? Чи допомагають вони своїм письменникам, художникам, музикантам, архітекторам? Яким чином? І наскільки це вагомий внесок в їх розвиток? Ну, я буду говорити виключно про спілку письменників, яку вже маю честь очолювати 13 років, 14-й, Сумська обласна організація, складовою Національної спілки письменників України. Якщо коротко сказати, я, наприклад, літературне життя Сумщини без нашого осередку не уявляю. Тому що у нас 23 письменники, нині сущих, і шестеро, які пішли вже за вічну міжу, вони роблять велику справу. Яку саме, яку оцінку, ну, я думаю, сьогоднішній читач виставляє до певної міри, але час тільки може поставити об'єктивну, виважену і повну оцінку. Те, що ми робимо сьогодні, я вважаю, це вагомий внесок у розбудову, насамперед, духовну нашої України і області в тому числі. Я наведу кілька буквально цифр. За останні 5-6 років ми видрукували понад 100 найменувань книг. В тому числі за власні кошти авторів, за бюджетні кошти. Якщо за бюджетні, то 80% накладу йдуть по бібліотеках області, по школах. Тобто таким чином ми засвідчуємо свою присутність у читацькому середовищі. Буквально місяць тому вийшов друком томик дуже красивий, ошатний, симпатичний, і не через те, що я його там упорядковував, а справді він достойний, бо вперше в історії Сумської області вийшла хрестоматія літературних творів письменники Сумщини. Там 29 авторів, кожен представлений доволі широко, 350 сторінок. Тобто ми презентуємо сьогоднішню нашу організацію. І читачі, вчителі, бібліотекарі, краєзнавці вже телефонують, цікавляться. Вона пішла вся по бібліотеках, наклад 950 примірників. Хто автор? Автор – 29 авторів, члени спілки. У нас сьогодні 23 члени спілки на обліку. У нас серйозна організація. Не просто, от там кажуть, громадська організація, ми там десь вийшли, ми громада. У нас ні. У нас є статут, у нас є список, у нас є внески, збори, приміщення. У нас повноцінна організація, яка функціонує не на словах, а на самому ділі. От цікаво, що відбувається із спілкою художників Олександр Чередниченко. Майже те ж саме запитання, що Олександру Вертілі. Чи сприяє творчому, особистому розвитку спілка художника? Яким чином допомагає? Наскільки вагомий цей внесок у розвиток? Ну, я можу приєднатися до Олександра з приводу того, що та ж сама структура і в нас, да, і ті ж самі принципи. Але якщо для письменників це може не так важливо, як приміщення, поняття приміщення, то для нас, як для художників, поняття мати свої приміщення – це дуже велика справа, дуже велика. Якщо раніше, коли була організована сама спілка в 30-х роках, це було там якісь престиж, там, заробітку, чогось іншого, то зараз володіння приміщенням, спілкою, це дуже велике діло, тому що таких спілок багато і є і на Заході, взагалі по всьому світу є такі спілки, і в Ізраїлі завжди є, але немає приміщень своїх. Це вони об'єднані, як кажуть, по статутам об'єднані, да, якимось спискам об'єднані, але вони всі розсіяні по Україні, і коли десь зібрали,
збиратися, це вже є проблема. Треба наймати якісь приміщення для того, щоб зібратися, обговорити якісь проблеми, щось вирішити на подальше. От, у нас це все при нас, це наше відомче, воно власність спілки художників України, це власність спілки художників України. І тому для нас, для спілки художників, це особливо важливе те, що є свої приміщення, які здаються в оренду художникам нашим. І ми також платимо за них, як за квартиру, да, за всі, за комунальні всі послуги, ми платимо орендну плату, тому спілка не може, звичайно, зараз немає таких грошей, ні звідки вони не надходять, держава якби, сама в такому становищі. Раніше був якийсь мізер, зараз фактично і перестало це фінансування йти. От. Але за рахунок того, що десь там оренду якусь ми здаємо, якісь приміщення в невеличку, за те, що ми самі оплачуємо комунальні послуги, за це якраз є, і ми маємо право, можна сказати, третина художників мають право працювати в приміщеннях, які є власністю спілки художників України. З приводу творчості, звичайно, коли є спілка, коли є приміщення, є таке поняття, да, як голова, є правління, звичайно, що є де провести збори, звичайно, затверджується план зборів, план виставок. Тобто план виставок на зборі, план виставок затверджується там на рік, якісь бувають обласні тимчасові, в робочому порядку це все вирішується. Життя бурлить, звичайно, і тому художники взагалі ніколи, вони, якщо навіть і немає якоїсь виставки, то взагалі вони завжди працюють. Чи є, має спілка приміщення, і чи можете ви там користуватися цими приміщеннями, якщо вони є, чи їх немає? Ні, я вже розказав, що наші приміщення, які належать спілці художників України, вони в нашому підпорядкуванні, як в, як ми кажуть, суверенді, да? Да. Але ми не орендуємо спілки, а вони просто ми користуємося цими приміщеннями. От. І звичайно, що у нас це всі, мабуть, знають, там, де художній салон напротив ЦУМу, так. Це наш будинок. Раніше це був відомчий будинок, зараз квартири одійшли, ми якби співвласники цього будинку, і там є художні майстерні, да? І моя майстерня теж там. От. Звичайно, це дуже велике підспір'я для того, щоб працювати. І я, поки є спілка, да? Поки є приміщення, звичайно, тому що є спілка, є приміщення, власність нашої спілки. І мені спокійніше, тому що я знаю, що ніхто за те, ніякий орендар не скаже, що я розриваю з собою договір, шукаю, де завгодно. Я абсолютно спокійний, знаю, що я буду працювати. Якщо я не захочу, значить я комусь передам її. Чи користуються шаною, повагою, авторитетом спілки от з боку ваших колег? Ну, як кажуть, ну, звичайно, по великому рахунку, спілка художників, та, мабуть, як і люба інша спілка творча, вона це, значить, об'єднання професійних митців. Тому, може, якось для молоді це, да, зараз престижно, може просто попасти в спілку для того, щоб якось, ну, проявити себе, виявити, да, із загального такогось, заявити про себе, що я вже щось вмію, тому що я вступив до спілки професійних митців. І тому якраз на це, може, є для них цим стимулом, який захоче їх до роботи. Вони спочатку вони може самі десь заставляють, може не кожен день, а далі, коли вони вже входять в цю всю працю, кожен день працюють, це вже є потребою. Якщо є потребою, звичайно, це пішов точний процес. Він вже не зразу десь вискочить, але як постійно працюєш, постійно вдосконалюєш себе, і звичайно, і роботи кращі, і звичайно, і люди бачать, наскільки виростає художник. Ким він був, ким він стає, як він далі йде, тобто вистоючий шлях його. У мене запитання до Лариси Ільченко, головного редактора медіапорталу Агентства творчих подій. Власне, Лариса, ви спілкуєтеся із письменниками, і художниками, і музикантами, які є звання і заслужені, і народні, і є членами спілок національних, і не є, і окремо працюють. Я можу так само згадати і письменників,
так і Євгена Положія, і Влад Івченко, які вже визнані в Україні, але тим не менше не входять до спілки. Одні вважають, що спілка – це та організація, як от пан Олександр, буде підспір'ям, допоможе, чим зможе, да, і навіть більше того, дасть приміщення. А деякі вважають, що це пережиток, наприклад, радянського минулого, що, по суті, ну, нічого собою, ніякої нової моделі під сучасність, да, не пропонує. Власне, що ви думаєте з цього приводу? Ну, я думаю, что каждый художник, каждый творческий человек, он каким-то образом себя ощущает. Если он себя ощущает единственным, уникальным, и ему не нужна никакая помощь, он хочет как-то продвигаться сам без помощи, без всего, никто же ему не запрещает и в спилки не зовет. Вот. А если ему нужна какая-то помощь, если он хочет быть в сообществе, если ему интересно мнение других людей, если он хочет общаться, профессионально расти, видеть, как работают другие, получать, возможно, помощь, возможно, где-то оказывать помощь самим, то, конечно, в спилке, мне кажется, ему было бы интереснее, ему было бы это важнее, и в этом случае спилка очень интересна и важна. Плюс ко всему, вот мы сегодня, Александр Вертель говорил, что важно для спилки письменников, что они издают книги, и это важно вот для писателей. А для художников, наоборот, важно, чтобы было помещение, чтобы они могли трудиться и так далее. То есть каждая спилка, она ставит еще собственное какой-то ставит собственную цель, для чего они организовываются, и, естественно, эту цель воплощает в жизнь, и человек, когда приходит в эту спилку, хочет записаться, подает туда документы, или как это происходит, вот, то, естественно, он понимает, зачем он туда идет, потому что каждый ставит собственную цель, мне кажется, так. А какие еще функции и повноваження до спилки доходят? Вот как можно сказать, чи є входження в спилку благодатным грунтом, где развивается творча особистість? Окрім того, що допомагають там приміщенням, або допомагають там з якоюсь презентацією, або з виставкою. Що входить до, наприклад, якщо говорити про вашу спілку письменників, чим саме ще допомагає? На що саме можуть розраховувати? І чи завжди цю підтримку отримують люди, які входять до вашої спілки? По-перше, я, пані Маринко, хотів би доповнити, що про спілку пережиток атавізмі, так СРСР там, чи до СРСР – це вигадка. Спілки є в усьому світі. І в Сполучених Штатах, і в Австралії, можливо, в Арктиці немає. Але і там, може, медведі десь об'єднуються за якимись інтересами. Але спілки є. Приїжджали мої знайомі недавно з Польщі. Багато дуже спілок літературних. З Франції, з Португалії, з Іспанії. Ось Шапаренко Олександр Максимович, уславний наш висловальник, в Іспанії жив 14 років, розповідав, скільки там спілок. Дуже багато. Це по-перше. Якщо сподіватися вступати в спілку, до спілки для того, щоб одержати якусь допомогу, це примарна ідея. Ніхто нічого не допоможе. Якщо Господь не дав, не заклав, це будь-кому, чи письменник, чи художник, чи співак. Спілка що може? Саме слово «спілка» – це спільність. Це люди, які збираються, однодумці, яким цікаво чути, бачити одне одного і спілкуватися. Якщо хтось не хоче, будь ласка, ніхто, силоміць, нікого не затягне. Але скажу, до нашої спілки, я 13 років очолюю, черга. Постійна черга. Але самого бажання замало. Потрібен талант і бажано молодість. Ми робимо ухил на молодих і на талановитих. Допомагає чим? В радянські часи справді це були відпочинки пільгові, це були іменні стипендії, це були відрядження за кордон. Я не застав того часу, я тільки знаю це з розповідей старших письменників. У нас зараз ніяких пільг немає. Пільга одна – платити внески регулярно, відвідувати збори, брати участь у громадському, літературному житті і так далі. Але чим вона корисна, спілка? Вона корисна тим, що люди працюють не у вакуумі, не сидить один і думає, який я великий, який я геніальний, та окрім мене нікого немає більшого, та-та-та. А люди бачать, що працює великий масив письменників, поетів, прозаїків, драматургів, публіцистів. І оця така в гарному значенні змагальність, оця, коли ти бачиш, йдеш по дистанції, бачиш, хто справа, хто зліва, хто попереду, хто позаду, що вони пропонують, десь підштовхує, десь наштовхує, тобто регулює сам механізм, так би мовити, літературної роботи. Звичайно, твориться література в самотності. Тільки тиша, тільки самотність,
перший помічник. Але якщо говорити про виключно такі меркантильні, можливо, вигоди, вони є. Є і зараз. От, наприклад, у нас є будинок творчості в Ірпені і в Одесі. Письменник і члени його сімей раз на рік мають можливість на пільгових умовах за 50% поїхати туди відпочити. Хочеш – пиши, хочеш – купайся, хочеш – просто гуляй. Друге, письменнику, члену спілки, простіше потрапити до програми фінансування книг за державний кошт. Багато кажуть, от там держава не повинна, то нічого подібного. Всі країни світу, хороші книжки, які працюють на імідж держави, в даному випадку на Україну, повинні мати підтримку. Письменник сам навряд. Якщо видається, ну, чтиво видається, можливо, його там і хапають, хтось там на поїзд їде, там під подушку поклав, купив, все. Я не проти, то інша література. А ось Олександр сказав абсолютно правильно, це професійна спілка професійних письменників. І наша література, вона професійна не на один день, не метелики. Ми пишемо з розрахунку, що нас будуть читати далі, далі, а не ось ці, як кажуть, вигоди сіюмінутні. Цього немає. А стосовно, я сказав, що внески платимо, на збори ходимо, беремо участь у засіданнях, там, правлінні, ну, відпочинок, і більш нічого. Але, користуючись нагодою, все-таки… Після часу якісь друки за рахунок державних коштів. Да, дають нам щороку. Я вдячний, обласна влада, адміністрація, рада, міська. Останні роки нас підтримують. Не персонально там Іваненка чи Петренка, а спілку. І це дуже важливо. Ми щороку видаємо альманах «Слобожанщина», де за рік кожен звітує своїми кращими творами. І це дуже здорово, бо цей альманах іде безкоштовно до шкіл, до бібліотек, тобто до тих закладів, де цікавляться літературою. І там всі письменники представлені. За рік написав щось хороше, будь ласка, редакційна колегія, відбираємо краще, друкуємо і розсилаємо. Ну і авторські примірники одержуємо, теж пільга, два примірники є. Ну, це... Яким чином обираєте, хто буде друкуватися, по яким критеріям? От виділяються ці кошти, хто стає переможцем, хто стає володарем? Я вам скажу так, у нас запроваджене таке правило вже дуже багато, ми намагаємося, в нас випадкових людей, зразу скажу, в спілці нема. Всі 23 письменники гідні того, щоб надрукувати книжку. І тягнути жеребок чи крутити лототрон, казати, що ось випав то, ні. Ми правило таке завели, на жаль, воно останнім часом порушується через брак коштів, до ювілею людина приходить з новою книгою. Хочеш вибрані твори, хочеш новеньке щось, будь ласка, ми всіляко ювілярів підтримуємо, заохочуємо. У нас є план, кому скільки коли років, ми одне одного завжди вітаємо. В нас це міні-сім'я, невеличка сім'я, і це основне. І я дуже щасливий, постукаю по дереву, що у нас немає непорозумінь, у нас немає заздрощів, у нас немає якихось там, знаєте, двочитань. Там. Люди щиро, я вважаю, радіють за успіх, видав хтось збірку, одержав літературну премію. Вітаємо, раді, слава Богу. От, наступне, ювілей підходить, теж вітаємо, книжки підтримуємо. Одним словом, у нас 23 письменники, це єдина така письменницька сім'я. І я вважаю, що вона сьогодні функцію виконує сповна. З одного боку, це професіональний розвиток, професіональне спілкування. І, напевно, що як для кожної матері знаковим є народження дитини, для кожного письменника знаковим є народження книги. Але, як правило, народитися вона може тільки під круглу дату. Тобто, так? Не обов'язково. Не обов'язково. Книги виходять і не до дат. Якщо людина знаходить спонсора, а у нас письменники – люди авторитетні, мають вплив помітний, широкий і в районах, будь-який район, якщо взяти, де є наші письменники, ну, в нас небагато по районах письменників, у нас 14 у Сумах і 9 в районах – Охтирка, Лебедин, Білопілля, Путивль, Конотоп і, власне, обмежено. Але цих людей знають. Цих людей знають. І коли приїжджаю в район, то в першу чергу називають прізвища членів спілки письменників, бо вони авторитетні, шановані, почесні громадяни і лауреати, і так далі. І коли я звертаюся до місцевої районної влади, якщо це в районах, або у Сумах, залюбки йдуть на зустріч, знаходимо меценатів, спонсорів, які, ну, на різних засадах, там, бува 30%, бува 50%, бува 70%, бува і 100% фінансують. Дивлячись, от, ну, можна видати книжечку тиражем накладом там 100 примірників метелика, а можна на 400 сторінок і накладом 500, тобто в залежності від суми. Але меценатська складова дуже важлива в нас. Нам дуже багато людей допомагають в книги видавати, і до кого б не зверталися, рідко коли відмовляють.
коли дивляться, хто для кого просить кошти, допомагають. Які книги останнім часом надрукували за рахунок меценатських коштів і який наклад? Ну, я зараз не можу так сказати. Я знаю так, за меценатські кошти видав низку книг Петро Андрійович Нестеренко. Наш прекрасний прозаїк видав прозу, оповідання, повісті. Олексій Петрович Столбін, якому ось недавно виповнилось 94 роки, уявіть, 95-й. В нього вийшов прекрасний фотоальбом. Місто кошти виділило ось йому певну суму і будемо додруковувати. Він частинку невеличку видав за свої. Пазинич Василь, село Московський Бобрик Лебединського району, видав теж за спонсорські кошти. В нього друзі в Харкові є, в Києві є, йому допомагають. Головченко Іван Петрович, Білопілля, почесний громадянин міста Білопілля. Він видав серію романів, прекрасних романів. Теж допомагають йому спонсори білопільські, влада місцева допомагає. Луговський Анатолій Путивль також активно друкується. Я міг би називати багато, практично з 20. Ми бачимо, що сьогодні спілка допомагає так авторам залучати спонсорські кошти для того, щоб виходили їхні видання, збірки, поезії, літературні твори. Так. Олександр Чернерченко, скажіть, будь ласка, власне, як вам спілка ще допомагає? От яким чином розподіляється? Чи всі однаково отримують допомогу від спілки, якщо так от порівнювати? Ну, я так от прислухав пана Олександра. Значить, у нас, якщо на письменників десь виділяється гроші, там держава виділяє гроші або місцева влада, то у нас такого немає. Держава, звичайно, місце культури якісь кошти виділяє на проведення якоїсь виставки. Ну, це як взагалі це мальовнича Україна, весняна виставка, і може восени там десь на День художника, чи вони можуть виділити якісь кошти для того, щоб видати каталог. От. А так, по великому рахунку, грошей. Ну, каталог це, значить, це збірник творів учасників виставки. Це, ну так, солідна книжечка, кольорове видання, звичайно. Це не просто там прізвище, а прізвище, розмір роботи, назва роботи і сама робота. І це каталог цієї виставки. Там може 500 робіт, там буде 350, ну, дивіться, яка виставка, який її об'єм і де вона проводиться. От. А так взагалі, от якщо спонсорами, от я слухаю, це вже знаю давно, що якщо от десь місцева влада йде там на письменників, якісь гроші виділяють, звичайно. Ну, якщо художнику виділяти, то це, звичайно, дуже великі кошти, тому у нас такого немає. Тому що кольорове видання дуже дорого коштує, дуже дорого. Ще повинна ж бути як не просто кольорова, але ще повинна бути нормальна бумага для того, щоб це видання вийшло як не привезти гроші, а щоб воно достойне було. Звичайно, це дуже дороге видання виходить. Собівартість дуже велика. І тому, якщо десь хтось і знайде якогось спонсора, да, то з художника є що мати. Значить, він десь розпалиться якимись роботами. Це однозначні речі. І це по всій Україні, це і не тільки у нас по Україні, а це і в Росії, в усіх країнах такі речі постійно існують. Так що у нас сама спілка, ну чим, якщо гроші свої самої спілки немає тільки за оренди, яку ми платимо теж за комунальні послуги, ну якщо десь хтось захворіє, це вже... Ну, оця оренда, це всі художники мають право, якщо ходять до спілки на цю оренду, орендувати приміщення? По великому рахунку... Всі можуть туди заходити і працювати? Ні. У кожного художника є своя персональна майстерня. Якщо я міг забагато платити, я можу там написати заяву, щоб мені підсилили когось за згодою. Якщо він згоден вдвох бути в майстерні, чи би мені. От. Але, як пан Олександр сказав, що творчість суба, так сказати, робота однієї людини, ну, він повинен сам. Залишити сам, усамотнюватись, да, він повинен бути сам. Звичайно, в кожній майстерні по одному художнику у нас. Право на майстерню, але все одно ви за неї маєте платити? Обов'язково. Я за неї плачу, як за квартиру, за всі комунальні послуги, обов'язково.
Тобто не всі, деякі і не мають майстерні, але вони не можуть потягнути творчу майстерню, тому що за неї треба платити гроші, а взимку дуже великі проблеми, тому що тепло – це дуже великі гроші. І не кожен може це фінансово потягнути. Можна вдома працювати, так? Ну, вдома, звичайно, ні, ну, але те, що є в майстерні, такого вдома, ну, це, ви знаєте, це друга хата, друга квартира. Це просто-напросто. Там стільки робіт, що якщо це вдома, то спати можна там десь, ну, може, на кухні там або ще десь. Ви розумієте? Тому що стільки всього, там ці всі підрамники, ці всі роботи, рами, підрамники, якісь там рулони стоять. Ну, хто був в майстерні художника, той знає, що, що там твориться. В принципі, це все нормально, але його дуже забагато. Дуже забагато. Це, якщо переїжджати, то це фургон треба. Просто-напросто фуру якось підганяти, ну, нібито воно все поки стоїть, поки воно стоїть. Як тільки його витягнути, то це об'єм дуже великий. Тому вдома професійний художник не може працювати. Раніше взагалі давали 20 квадратних метрів, коли людина отримала квартиру, зайвих, для, якщо він член спілки художників, давали 20 лишніх і ще одну кімнату лишню для члена спілки художників. Зараз такого немає положення, тому що зараз взагалі все тільки купляється, тому зараз цього положення немає. Так роль спілки художників, вона підшуковує, надає право оренди приміщення під творчу майстерню, але за неї платить і сплачує всі послуги вже художник. А як же? Ні, ну, а те, що ми спілкуємось, ні, ну, то це об'єднання творчих людей, які, звичайно, можуть зробити виставку. Ну, спілкування йде, да? Ми можемо зробити там високу портрету, да? Для цього зібралися, обговорили, давайте зробимо там все. В якому приміщенні договорились, може там в чергу стали десь, якщо в галерею, або у нас в своїй в спілці, у нас є зала, на чим ми зробили виставку. Це спілкування, ви розумієте, люди, які от не в спілці, вони якось так, ну, нібито знають всіх нас, да? Заходять, але вони якось, ну, не в цій обоймі. Це обойма, ви розумієте? Це обойма творчих людей. Чи завжди ті, хто в спілці у своїй обоймі? Ну, це вже діло особисте, ви розумієте? Не всі художники, які є в творчій спілці, виставляються. Це дуже погано, звичайно, тому що по статуту те, що ми повинні там платити членські внески, обов'язково повинно хоча б раз в рік бути учасником якоїсь виставки. Хоча б раз. Ну, деякі, як кажуть, являються тільки учасниками, наприклад, тільки міської, да, там, чи обласної виставки, і все. В Києві вони вже, може, роками десь там не виставляються, не дають роботи. Ну, я не знаю, в силу чого це. Це, може, в силу віка, віку якось, чи, може, ну, я не знаю, перегоріло, може, щось. Ну, я не знаю, в силу чого ці речі виходять з людини. А треба просто працювати, постійно працювати, і вдосконалювати себе. Тому що, ну, по-перше, якщо я не буду працювати, я не буду знати, на що я здатний взагалі, да? І чи в мене воно закладено, як божника, чи не закладено воно в мене, чи воно мені надано, чи не надано. Якщо я просто не буду пізнавати себе, то, звичайно, що я не знаю, де я і де моя планка. Може, в мене планка дуже висока, а може, взагалі її немає. Але це тільки в кінці життя я можу зробити для себе якийсь підсумок, да? Чи я досягнув того, чого я хотів, наскільки це мені вдалося, наскільки не вдалося, чи могла б ще планка, ще трішки її вище було б брати, і потенціал може ще є, але треба для цього працювати. Люди, які не в спілці, от, я не знаю, якось це бачу вже і наблюдав за деякими колегами, які не в спілці, от якось таке, треба гроші там десь щось заробити. Люди, які в спілці, якось, ну, я розумію, що і сім'ї, і все, і це теж, але вони ще творчо працюють. Просто напросто, і коли кажуть, це що, на продажу, та ні, для себе. Ну, як так для себе? Ну, потреба якась, розумієте? Туди заходять люди, в цю спілку приходять, які хочуть працювати просто творчо. До речі, знаю про двох художників. Це про вас і про Ірину Проценко, які, по суті, от займаються творчістю і нічим іншим, окрім того, що пишуть полотна, нічим не займаються. Є багато, є художники, багато. Дуже гарні художники, нормально все і працюють. Просто-напросто, як кажуть, ну, може, хтось більше афішується. Да? Ну, я не знаю. Ну, не знаю, від чого це. Але багато є художників, які в нас талановиті, і вже знані люди. До речі, знані... афішування – це теж частина творчого успіху, можна сказати. Може, питання афішування, наскільки допомагає спілка афішуватись?
Для спілки це великий козир, звичайно. Це авторитет. Авторитет в місті – це дуже велика справа. Дуже велика справа. Це ось пан Олександр скаже. Хто не працює, того затупчуть. Забудуть зразу, завтра забудуть. Просто завтра. Просто навпаки. Вона просто як щезне з карти міста. От. І тому треба постійно бути на плаву, постійно афішування себе, для того, щоб оцей імідж. Це реклама, і імідж, і якась, і люди знають, і люди десь. Це, власне, це для художника, для спілки, для художника. Це не тільки писати, до речі, це і творча тусовка, так? А як же? Пройти, заявити своє, живий, так? Все нормально. І коли людина працює, коли людина творче працює, звичайно, і люди бачать, як вона росте, і бачать щось нове. За такими людьми вже є глядачі, які слідкують за його творчістю, просто-напросто. Сьогодні він таке зробив, і вже приходять і кажуть, о, так щось якийсь сьогодні такий прорив пішов у вас, там зовсім в іншому напрямку, так щось ви себе проявили, показали, а ми не знали, що, та взагалі, інколи сам художник сам не знає, він заробив все. Що зараз народиться, да, що від його пензля. Він заробив все, воно його поперло, він заробив це все. Раз і сам здивувався, може. А може хтось підсказав, це щось нове. Ми приглянемося. Та може і ні. Тому що він це вже приносив. Ну це його, ви розумієте? Йому складніше побачити щось в собі нове, ніж зі сторони. Це творчі люди, вони самі себе, може, менше аналізують всередині, ніж люди, які слідкують за ними вже. Да? Там, це мисливцезнавці, є там краєзнавці, там ще якісь. Вони вже, тому що у ці всі як-то блискавки, раз, якась виставка, раз, якісь там презентації, книжки. І у ці всі речі для них вони якось такі сполохи такі. А ми в цьому варимось. Ми варимось, ми готуємось, ми виставили. Ходимо, але ви знаєте, дуже важливо побачити свою роботу на стінах. Дуже важливо. В майстерні це зовсім інше. От коли я заходжу і бачу свою роботу і роботу інших на стінах зали виставкової або музею, це зовсім інше погляд. Які стіни вже вас найбільше всього вразили і порадували? Стіни, якого стіни? Саме приміщення, де ви саме знаєте, от там, ваші роботи заграли? Новими кольорами. Це освітлення, це саме перше. Да? Звичайно, це і повинно бути приміщення, щоб був відхід від роботи. Тому що я бачив приміщення в багатьох містах, де є в коридорі. Да? Світло, все нормально, але два кроки назад все. І я впираюся в іншу роботу вже ззаду себе. Це погано. Робота повинна можна відійти, і підійти, і понюхати, і обдивитися її всю. Ну так, тому що помасити це глядач. Да, помасити не можна. Помасити не може тільки автор. Лариса, що можете додати? Добавити можу тільки лише одне. Тобто, от, наприклад, в прошлом году ми видали вот эту вот книжечку, да, «Калибри». И, по сути дела, это в некотором смысле такой симбиоз и спилки художников, и спилки письменников, потому что работы сюда с конкурса «Калибри» 2013-2014 отбирала жюри нашего конкурса, в который входит Григорий Елишевич, то есть поэтому мы ему полное такое право давали. Вот, выбирать сюда работы. А иллюстрирована эта книга как раз работами спілки художников. То есть, вот, ну, ви, по сути, одна из не первых... входите ни в одну из спілок, так? Не входите ни нет, в спілку? Нет, да. Ну, потому что я не профессиональный художник, я не профессиональный... Я, до речі, входжу в спілку журналістів, національну спілку журналістів. Мені нічим поділитися з вами. От сьогодні я так і ведуча, і, до речі, можу, як експерт, з іншого боку сказати, ніяких привілеїв, окрім червоної корочки, де там золотими літерами написано «Національна спілка журналістів України». Нічого я не можу сказати. Вона і є, я з одного боку розумію про ту творчу атмосферу і середовище, про яке розповідає Олександр Чередниченко, Олександр Вертіль, де кожен знаходить себе, спілкуючись один з одним, така селекція йде, конкуренція в деякому сенсі йде, і він поштовх, так, відштовхується і знаходить себе. Ну, власне, у мене такого відчуття не було, і мені просто хотілося почути от іншу межу, що як люди реагують. Культурний острів, він взагалі відокремився, не дарма він острів, так? Так.
ані звань, ані регалій, започаткували свої, номінації і вирішили визначати переможця у тій чи іншій номінації, який, на ваш погляд, на погляд вашого журі, зробив певні досягнення і здобутки, ну, в одній із номінацій, правильно? Немножечко не так, получается так, что каждый год мы выбираем 7 человек, причем выбирает их не просто жюри, а вот все жители острова. То есть первый год их было 7, потом 14 и так далее, и все выбирают такой вот, общий такой выбор происходит. Плюс ко всему мы выбираем людей активных, то есть это получается тоже сообщество такое, некая социальная сеть, только она в реале, люди общаются, люди хотят общаться друг с другом, они проявляют себя каким-то образом, они не обязательно профессионалы, в каком-то одном виде творчества, то есть они делают такой вот, возможно, микс, вот, когда стихи смешивают с той же самой живописью, получается перформанс и еще что-то такое. То есть вот, когда люди что-то хотят нести миру, и вот таких людей мы замечаем, и когда мы их выбираем уже, тогда в зависимости от того, чем они занимаются, мы им уже присуждаем номинацию. І хто пропонує цих людей, хто обирає і які критерії? Ну, у нас да. Головне – об'єктивність, правильно? Звісно, об'єктивність, і тут же ж вибирають всі, тому спочатку агентство творчих подій пропонує свою сімерку, паралельно всі учасники абсолютно культурного острова пропонують свою, і ми от із всіх предложених людей створюємо такий великий список, і потім по кількості голосів определяемся, кто же попал, вот семерка людей, кто попал на культурный остров. Получается так, что вот в прошлом году пришлось собираться, потому что 5 номинантов определилось, а еще 2 были спорные вопросы. Мы собирались живьем, мы обсуждали кандидатуры. Кто-то выступал за одних, кто-то выступал за других. Вот. И чем хорошо, что, по сути дела, каждого человека, который попадает на культурный остров, кто-то рекомендует. То есть несет за него ответственность. Не просто так, а возьмите кого-нибудь еще. То есть человек, который его предложил, он несет ответственность. И он говорит, почему этот человек достоин быть на культурном острове. И поэтому это такая вот рекомендация общая. И люди хотят быть вместе, они хотят что-то вместе творить. И тем самым вот это их объединяет не только вместе, но еще нести какие-то, строить свои другие миры и нести это в люди. Чи знаходили самородки якісь унікальні такі особистості, які ніде не майоріли, не на екранах, не на виставках, а от під час того, як занурювалися таке в розслідування творче, якісь такі непересічні особистості? Там, мне кажется, они все такие вот необычные люди, потому что творец, он творит свой мир. И у каждого мир он свой абсолютно, какой-то иной. Так, откуда в твоей голове вдруг вот это вот родилось, где ты его взял, увидел? Просто удивляешься каждому человеку. Поэтому сейчас сказать про кого-то одного, то есть обидеть другого. Я могу сказать, например, Василий Клименко, да? Он не в спилке художников, но замечательный художник, мне кажется. То есть человек, ну, то есть я думаю, что даже просто вот не, как сказать, человек без ват посмотрит на его работы, и не каждый сможет повторить. То есть тут еще очень, то есть он очень, мне кажется, профессионально развился. И вот я смотрю, то есть все больше и больше. И больше. Он и верши дает, еще пишет. Он и верши пишет, он и, то есть, философствует. То есть человек очень развивается, очень развивается. Вот. Олександр Вертіль, от, власне, як ви оцінюєте роботу культурного острова, от ваша офіційна спілка письменників України, от як ви ставитесь до того, що от певна компанія митців відділилася, так започаткувала свій острів, і, по суті, з кожним роком цей острів набирає обертів і користується повагою, і кожен, напевно, що там хотів би опинитися в номінантах і в списках тих людей, які висуваються на номінацію, вже не говорячи про перемогу. Зараз я перефразую вам слова класика одного поета. Більше поетів хороших і різних, а я стосовно премій і стосовно таких об'єднань. Хай їх буде більше, гарних і різних, але з однією вимогою, щоб був максимальний об'єктивізм під час визначення кращих постатей. Бо не секрет, якщо, наприклад, вмикається кнопка голосування якогось, я знаю, як визначались, це вас не стосується, пані Лариса. Інша була там номінація. Років 4 тому мені подзвонив товариш, каже,
Я йду по такій номінації, я тебе прошу, найди двох хлопців, двох дівчат, ти 10 голосів подай, обдзвони, і вони, хай, щоб 30 було. І в кого буде більше голосів, я буду переможцем. Це нечесно, це непорядно. Я зразу відмовив і сказав, що такі номінації, такі переможці нам не потрібні. Острів – це прекрасно, хай він працює. Він, пані Лариса сказала, що об'єднує здебільшого любителів. Любителів. От згадали ви прізвище, він не член спілки? Не любителей, так скажемо. Он об'єднує більше людей, які не отримують за це заробітну плату. Ми теж не одержуємо письменники. Зараз нема такого. Нема такого. Ну, я веду, що, розумієте, щось якби не... Єдине побажання, Тим краще, у нас буде... Єдине побажання в цій справі – не заохочувати, не стимулювати несмак і низький художній рівень. Якщо твори достойні, хоч це пейзажі, картини, хоч це вірші, прози, хоч це танці, спів, пісні, будь-що. Якщо це якісне, будь ласка. Але якщо це бур'ян, чортополох, який потім треба гербіцидами випалювати для того, щоб людям не засмічувати мізки і свідомість, тоді гріх таким просто займатися. Але я вважаю, що Острів займається гарною справою і вибирає, продукує хороші особистості, і дай Боже в цьому ключі, щоб тривало. От ще один критерій об'єктивізму. Хотілося б зачепити таку тему, як звання заслужений, народний діяч. От за якими критеріями спілка висуває кандидата на звання заслуженого та народного діяча, і чи не торгують цими званнями сьогодні? Ну, у спілці письменників немає заслужений письменник чи заслужений перекладач. Немає. Це художників є, ну це інша справа. А у вас є? Немає. У вас жодних премій, тобто жодних визнань? Заслужений журналіст я одержував, виключно журналістських. Да, редакція мене урядового кур'єра висувала, підтримали. От, в нас немає виключно таких, в нас премії. Ми навіть зраділи, що у вас немає, Олександр. Я, вибачте, я можу сказати, але як виняток ми маємо право подавати на два звання заслужений працівник культури, І заслужений діяч. На жаль, у нас немає жодного у спілці заслуженого працівника культури і заслуженого діяча. Хто не допрацював? Ну, не допрацювали, мабуть, ми всі гуртом. Ну, їх мало, і по країні їх таких мало. Письменники, які мало. Це по-перше, а по-друге, там дуже високі вимоги, особливо заслужений діяч мистецтв. Це дуже, дуже висока планка, і там треба, ну, відповідати дуже серйозним вимогам. У нас в області, я не знаю, там кілька заслужених діячів мистецтв, які не є членами спілки, але вони в своїй царині роблять свою справу дуже високо і професійно. Давайте, пан Олександр. Олександр Чередниченко, заслужений художник України. Скажіть, будь ласка, от чи не торгують званнями? І що треба для того, щоб отримати звання заслужений, народний, заслужений, тобто заслужений, давайте зупинимось, художник України, народний артист України, заслужений художник України. Заслужений художник. Ну, по-перше, для того, щоб, ну, по великому рахунку, поняття цей торг, да, як такого немає. Такого от немає, чесно. Я знаю, що чутки таке я чув, але щоб купляли, такого немає. Це, але, як кажуть, може це як плітки, чутки, що десь там в Києві. Такого жодного не знаю, які б за гроші, от особисто, щоб за гроші він купив. Хоча кажуть, що таке є, не знаю. От як передборники, можу прихреститися, не бачу добре. Такого. Тоді хто може стати? Хто зрештою переможе? Подається або спілка, або якась організація, ну, ближче, звичайно, до культури, значить, або спілка, або якась там управління культури може подавати на звання заслужений, висувати. Але це ще не значить, що особисто він, що ці речі він отримає. Це ще нічого не значить. А були такі випадки, звичайно, що от висунула, а звичайно, хто так не отримав? Ну, я не буду казати, але такі речі є. Є такі речі, коли і спілка висувала, і не давали, і не управління тільки у нас. Управління не висувало, так спілка висуває, управління не висуває. Ні, управління буває висуває, але там далі, ну, дається, я не знаю, там вже дається і якісь переліки робіт, там і альбоми, все-все. І нібито все нормально, а от не дають. А від чого залежить, я перепрошую, щоб зірки засяяли одразу, і управління культури підтримала, і спілка підтримала. Це якийсь індивідуальний підхід, да, у цій творчому середовищі, коли там знаходиш
порозуміння? Ви знаєте, такого рецепта, ви розумієте, рецепта як такого його немає, щоб, наверняка, да? Всі переживають, тому що всі знають, що це не гарантія. Я просто знаю, що скільки, особисто бачив, будучи головою, я особисто бачив, скільки подань було із всієї України на спілку художників. І вони так і залишились поданнями. І все. І більше так вони там, як мені показали, сказали, тут вже, може, половини вже цих художників і взагалі в живих нема. І все. Угу. Далі воно не пішло. І такі речі бувають. Ну там йде фільтрація надалі. Спілка місцева подає, в Києві раз подивилися. А це названням заслужений художник, торгують чи не торгують? В якому понятті торгують чи не торгують? Тобто можна це купити? Особисто я, отак як і ви, да? Uh-huh. Та вони купляють. Особисто я нікого не знав і не знаю до сих пір. Чув, отак як ж як і ви, але не знаю такої людини. Я не знаю. Може, це колись, те, що кандидатами, професорами торгували, це я знаю точно, це вже відомо всій Україні, да? Як становлюсь професорами за 3 роки, з кандидатами, професорами і докторами наук за 3 роки зразу, раз і все. Такі речі це всім відомі. А от щоб отримати так от з нуля, да? Отримати звання через 3 роки, там, через 5 років, 7 років, це, може, 1-2. Це такі знакові художники, які отримували 7 років, може 8, він звання отримав. Вони вже світилися, вже будучи ще студентами. Отакі люди у нас були, які після закінчення вищу, це не в нас, не в Сумах, а в Києві, які вже були засвідчені, і вони отримали десь 5-7 років пройшло, і такі звання отримали. В Харкові є такий, який описав цей панно «Незалежність», що висвітив у Верховній Раді. Да? От він через 3 роки після закінчення інституту отримав звання. Заслужено. Я бачу цю роботу, коли її писав. Механізм, чи не прозорий механізм визначення? Тут я не знаю, як там вони визначають. Тут ніхто нікому це не скаже. Вона допомагає, сприяє добросовісним, гідним художникам. Мені, знаєте, що не подобається взагалі от... Оце поняття з нагоди. Ви розумієте? От коли, як кажуть, нагода, ми тоді побачили. А як не буде нагоди, так барахтайся, і нагоди нема ніякої. Чекай 20 років, ювілей чекай. Коли це все, як кажуть, дає звання з нагоди, ні, якось, не дуже зі старий, да, то це що, подарунок якийсь, це на день народження подарували, якось так, ви йому дали б йому, якщо це достойна людина, дайте йому за рік раніше, щоб це не було, щоб його хоча б, йому не дуже приємно це. З рук пензлі не падали. Якось, знаєте, коли людині дають на 50 років, ви розумієте, і він розуміє, що може і нормально, і всі знають, що нормально. Але сама людина, якому дарують звання, хоча воно заслужено, все нормально, але така подача йде, як подарунок, з нагоди. До цього не було нагоди. Воєнне звання. Лариса Ільченко, будь ласка. Говорю, як раніше було воєнне звання, да? Тобто, 5 років послужив, на тобі ще зірочку і так далі. Тобто, звісно ж, саме. Як кажуть, оце звання, я думаю, що колеги мене підтримують, зобов'язують, дуже важливо підтримувати і доказувати. Це, ви розумієте, це настільки серйозні речі, коли за спиною колеги не показували пальцем, не тикали і сказали, оце, дивись, ото заслужений, ото дивись, оце, бачиш, яку роботу. Це настільки відповідальні речі. Тому що такі речі трапляються. Трапляються, люди пристають, а що, я вже все. Я це знаю просто по Україні, коли їх, у мене є, там, по областям все. І вони пристають працювати взагалі, а потім над ними просто сміються колеги. Це погано, як кажуть, він, може, вже перегоріло в нього, вже вік, може, перегоріло, він перестає просто працювати. А це таке звання повинно підтверджуватись постійно.
Оце така відповідальність. Вона нібито так, нібито нічого такого не знає, але це дуже велика відповідальність. Це треба усвідомити собі. Пане Олександре, тут хочу порівняти. Сьогодні ж ми говоримо, треба якось вивести під кінець квінтесенцію з приводу спілок. От без допомоги спілки, без того, що ви входили б до неї, ви б стали заслуженим художником України чи ні? Я скажу таке поняття. Значить, поняття заслужений художник дається тільки членам спілки. Угу. Тільки. Тому що йде підтвердження професійності художника спілки художників. І ніхто не підпише звання, якщо художник не професійний і там підпише, тому що це не фахівці, ви розумієте? І тому, як кажуть, немає заслужених. Ні, був один. Один момент був, це такий, це курйозний момент. Це десь років, може, 20 було. Був такий курйозний момент, я можу вам тоді розказати, як вже на народного подали, а він взагалі ніхто. А подав дитячий садик на заслуженого, а тепер дитячий садик подає вже на народного. І тоді якось так прогавили, пропустили, а тут вже на народного кинувся, а в нього освіти взагалі немає. Ну, дитячий садик десь там розписував, одні подали, тому що люба організація може подати. І якось так пропустили скрізь пальці, не знаю, як воно пройшло. Олександр Верчель, чи може письменник стати визнаним, да, популярним, не входить, якщо не входить до спілки? От... Звичайно. Ліна Васильівна Костенко входила до спілки, вийшла. Вона не член спілки, це її право. Це право кожного. Але, правильно сказав Олександр, що поза спілкою, ну, наприклад, мені було б незатишно, некомфортно, невпевненість була б якась. Я бачу літературу, от із Сум, я бачу, що діється від Ізбуцького району до Ямки. Олександр, останнє запитання. Молодіжні студії, чи діють при вашій спілці? Так, у нас діють. Які саме? Значить, у нас буквально відновила 2 місяці тому завдяки нашій поетесі прекрасній Тамара Герасименко. Зажинок, так. Да, зажинок відродила. У нас було літоб'єднання немолодіжне. Угу. От, воно було таке від 18 і до безкінечності. А зараз молодіжне, ми обмежили коло учасників, бо ми дуже зацікавлені в молодому. Ну, по суті, поколенні. Аматори, так? Молоді аматори, початківці. Да, молоді аматори, да. Від 18 до 40 років люди, які мають попереду якийсь часовий запас. Ну що ж, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. У нас в гостях був Олександр Вертіль, голова Сумської обласної організації Національної спілки письменників України, заслужений журналіст України, Олександр Чередниченко, заслужений художник України, Лариса Ільченко, головний редактор медіапорталу Агентство творчих подій. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з UA Суми.